Відбулися збори громади села Зозулі, на яких були прийняті дуже важливі рішення, які ми згідно з наших протоколу зборів подамо в Єлиховецьку сільську раду. Громадяни, мешканці села Зозулі підтвердили таки, що у нас є громада, що ми можемо зібратися гуртом і можемо приймати важливі рішення, які вже багато років у нас є наболілими стоять питаннями. І ми сьогодні заслухали звіти народних сільських депутатів наших і почули їхні думку про те, як вони працювали. Сьогодні громада дізналася села Зозулі, що ми залишилися без одного депутата, на превеликий жаль. І це нас спонукало для того, щоб створити орган самоорганізації в селі Зозулі, активних, молодих людей. І крім того, в цей орган ми запропонували і людей, які на пенсії, і людей, які на роботі, і яких людей безробітних, щоб ми разом змогли вирішувати питання, які стосуються нашої території. Ми запропонували голові сільської ради, який був присутній у нас на зборах, щоб територію Зозулів, села Зозулів внести у цьому році у розроблення генерального плану нашої території, тому що ми до сьогоднішнього часу не маємо генерального плану, а це надзвичайно важливе питання, вважаю, у майбутньому для створення і об'єднання громад. Також ми підтримали ініціативу і депутатів, і мешканців території Єлиховецької сільської ради про те, щоб закрити полігон твердих побутових відходів на території Золочівського району. І підтримати також позицію, були на зустрічі із головою держадміністрації, який також не був проти для того, щоб знайти місце інше і знайти іншу територію для побудови такого полігону. Також ми обговорили сьогодні питання і ініціювали громадські слухання щодо видобування будівельного піску на території Єлиховецької сільської ради із обов'язковим розглядом їх органами місцевого самоврядування. І ще, крім того, ми підняли болюче наше питання про вилучення з об'єктів приватизації Єлиховецької сільської ради приміщення старої котельні і там облаштування для молоді спортивної зали. І щоб у цьому році подбали наші депутати і надали хоч якісь трошки кошти для початку ремонту цього приміщення. Ось такі наболілі питання ми сьогодні вирішували на зборах і обговорювали. Дякуємо за увагу.